Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головне. Миколаїв став четвертим містом, у якому працюватиме сімейний радник. Подарунки для ведмедів у Миколаївському зоопарку, білі ведмеді, зефірка та сметанка отримали солодощі та іграшки від своїх європейських опікунів. Про ці та інші події більш докладно. Від сьогодні у Миколаєві працюватиме сімейний радник. Хто саме та якими питаннями займатиметься – дивіться далі. Сімейні радники – спільна ініціатива Мін'юсту, системи безоплатної правової допомоги та громадськості, спрямована на забезпечення захисту прав громадян у сфері сімейного права. Першим сімейним радником у Миколаєві стала Катерина Мутієва, за фахом – жінка-юрист. Каже, у справах, які стосуються родини, люди неохоче довіряють посадовим особам. Саме як сімейна радниця, мій основний обов'язок полягає не в консультуванні, а в тому, щоб поговорити з людиною, розкрити її, і перенаправити туди, де їй дійсно допоможуть. Щоб стати сімейними радниками, громадяни проходять спеціальну підготовку. Співпрацюватимуть із юристами, державними виконавчими службами, соцзахистом, поліцією та психологами. По суті, я просто небайдужа громадська активістка. І неважливо, чи я юрист, чи я психолог. Я маю бути десь трошки юристом, десь трошки психологом. Десь трошки проконсультувати, десь трошки вислухати людину. На презентацію ініціативи прийшла Жанна Курченко. Вона клієнтка Центру безоплатної правової допомоги. Після розлучення із чоловіком намагається отримати від нього борг по аліментах. На сьогодні це 56 тисяч гривень. За два роки відбулось 26 судових засідань в їх справі. Мама, виходить, робить все, а тато нічого, тому що після розлучення є заборгованість 56 тисяч. Він розуміє, що є проблемка, і починає платити аліменти. А заборгованість, каже, та по 100 гривень згідно із законом. Жанна каже, сімейні радники потрібні, адже не кожен знає, куди звернутися по допомогу. Знаєте, я ніби як маленька, але сильна жінка. Тобто, якщо я пройшла 25 сусідів, 26, я ще 30 прийду. Для мене це не було проблемою, але не всі такі, як я. Миколаїв став четвертим містом, де працюватиме сімейний радник після Києва, Одеси та Львова. Прийматиме відвідувачів Катерина Мутієва щосереди з 9 до 12 години у другому Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У виставковій залі Миколаївського Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Ганни Стефановської. Представлено 35 робіт. Всі вони написані у період з 2016 по 2018 рік. На картинах зображені мальовничі куточки України та Миколаївщини, зокрема. Це Карпати, Мегія, Кінбурська коса. Основний сюжет – це околиці Миколаєва, де головними героями виступають польові квіти та трави. Мені хотілося у своїх роботах показати красу нашого краю та донести до глядача. Художник Леонід Ященко спостерігає за творчістю Ганни Стефановської вже 8 років. Каже, за цей час роботи змінилися. У неї, звісно, спостерігається дуже багато такого, на мій погляд, реалістичних творів, де вона чудово відтворює природу Миколаївщини, її пруди, кінбурнську косу, квіти. Але зараз вже намітилась у неї тенденція до пошуку. Ось ми бачимо і абстрактні роботи, напівабстрактні роботи. Студентка Сніжана Михайліченко сьогодні вперше побачила роботи Ганни Стефановської, але вже має улюблену картину. Я вирішила відвідати виставку, тому що мені дуже подобається мистецтво. Я навіть ходжу в Могилянці до драматичного гуртку. Взагалі мистецтво полюбляю, і театральне, танці, і живопис. Таке ось мені подобається. Мені сподобалась ось ця робота, вона дуже гарна. Прямо зображує мій внутрішній світ. Все таке спокійне та гарне. Експонуватиметься виставка у виставковій залі Миколаївського Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському зоопарку отримали подарунки для білого ведмедя Нануки та його родини, зефірки і сметанки. Солодощі та іграшки ведмедям передали їхні європейські опікуни. Про це повідомляється на сторінці зоопарку у Фейсбуці. Нанук отримає свої подарунки 24 листопада у свій день народження. А от зефірці та сметанці вже вручили подарунки опікуну і побажали, щоб співробітники зоопарку відзняли відео, як ведмеді граються з подарунками. На відео бачимо, як ведмеді грають з м'ячем та куштують ласощі. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17-й годині. Тоді побачимось.